Ні Хао Джунгво, влада російського далекого сходу, лементує через повзучу окупацію китайцями. Східні регіони РФ переживають збільшення потоку мігрантів із КНР. Із початку року на російську територію прибули понад 400 тисяч китайців, на 15% більше, ніж торік. І це лише офіційні цифри, реальні набагато більші. У російському Радбезі збільшення нелегальної міграції вже назвали загрозою для національної безпеки Росії. За словами секретаря Радбезу РФ Миколи Патрушева, лише за останні два роки з далекого сходу Росії виїхали майже 2 мільйони росіян. Їхнє місце займають прибулі з Китаю. Як стримуватимуть загрозу, наразі невідомо. Минулого тижня в російській столиці почали з'являтися вказівники китайською. Невдовзі вони з'являться і в Санкт-Петербурзі. А тим часом російський прем'єр-міністр Медведєв порадив росіянам почати освоювати китайську.